Іван каже, ну запитання, ну дайте, будь ласка, ну виборцю дайте дати запитання, ну чого ти? Зеленко, ну будь ласка, скажіть, будь ласка, Іван Миколаївич, от ви, із, коли ще ви ще були в фракції регіонів, ви тоді з Волошином придумали таку, таку операцію, що ви от купите таку машину, яка буде робити палети майже за мільйон гривень. І всі школи наші будуть опалюватися тими палетами, і дітям буде дуже тепло. І так далі. Скажіть, от ви зараз у боці Петра Порошенка, ви ту машину реставруєте? Скажіться. Давайте, вперед. Це брехун, яких люди не бачать. Чуєте? Настоящий брехун, тому що обладнання куплено не за мою каденцію, я ще не був головою ради, так що це ви вже брешете. Ага. Я ніколи не був. Я кажу, розграбили партії, при вашій каденції розграбили. Каденції не взяв, тому що там є керівник установлений, який баланс, а ви є подлий брехун. Ну прекрасно, ну чудова відповідь, ну достойна, достойна голови і ради, і адміністрації. Ось вони разом, всі трьох кандидатів від Петра Порошенка. Дякую.